На Миколаївщині правоохоронці знайшли конопляну плантацію в одному із приватних секторів. На 52-му році життя місцевий житель вирішив стати наркоаграрієм. Так би мовити, для душі. Чоловік вже довгий час проживає на вулиці Ялтинській. Тишком-нишком чолов'яга вирощував травичку. Думав, нікому діла немає до його господарства. Та помилився. Чи то сусіди, чи то просто хтось проходив повз і помітив через паркан кущі зелені. Та хтось здав чоловіка поліції з усім його хазяйством. Під час санкціонованого обшуку було виявлено 116 кущів коноплі, 8 кущів висушеної коноплі, пластикові та скляні ємності, наповнені висушеною та подрібненою речовиною рослинного походження зеленого кольору. Чоловік за травичкою доглядав скрупульозно, поливав, обробляв, підв'язував, а вже стиглий врожай сушив на мотузках для білизни. Та підприємство наркоаграрія прикрили поліцейські. За вказаним фактом розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 310 Кримінального кодексу України. Поки що чоловіку інкримінують незаконне вирощування коноплі. Та у поліції ще мають вирішити, надати чи ні додаткову кваліфікацію – виготовлення, придбання та зберігання наркотичних засобів.